Шановні пане та панове, сьогодні в форматі зустрічі CEO Talks в межах CEO Club Україна ми будемо спілкуватися з власником та CEO компанії «Атмосфера» Олексієм Бадікою. Я Сергій Булавін, теж член CEO клубу, я член ради директорів українських компаній. Да, всім привіт, Сергію. Дякую, що запросили. Це дуже цікаво. Олексій, дякую. І тема сьогоднішньої розмови – це ради директорів, борди в компаніях формату МСБ, в принципі, в компаніях приватного сектору в Україні, особливо в такий час, як у нас зараз є під час повномасштабної війни. Олексій, ваша компанія, вона дуже відома і фактично вона дуже відомий бренд на ринку альтернативної енергетики. Розкажіть, будь ласка, про компанію «Атмосфера». Яка місія вашої компанії, особливо в контексті сьогодення, в контексті тих викликів, які зараз є, в тому числі на ринку енергетики в Україні? Да, цікаве питання, тому що зараз дійсно в тому режимі, в якому працює енергетика, і з тими викликами, з якими енергетика зіштовхнулася, можна сказати, що нарешті компанії, які займаються такою розподіленою енергетикою, децентралізованою енергетикою, а власне це наш основний історичний і основний єдиний напрямок діяльності, такі компанії відчувають свою цінність для споживачів, цінність для енергомережі, цінність для країни. Власне, в тому числі і для таких, і очікуючи можливих таких проблем з енергетикою, ми готувалися, власне, і намагалися готувати ринок. І зараз наша місія – це створення енергетичної свободи, тобто робота над енергетичною свободою наших споживачів звучить набагато, набагато цінніше, мабуть, і зрозуміліше для багатьох. Бо на початку нашої діяльності, звісно, те, чим ми займалися, воно спочатку викликало подивування, а це ще було 17 років тому, 17-15 років, тоді ще ця історія не була така популярна, як зараз. Потім були такі відношення до цієї технології суто економічного характеру, тобто всі намагалися заробити, щось зекономити. Хоча ми постійно говорили, що сонячна енергетика і децентралізована енергетика – це не тільки про економію, про гроші, це ще й про стратегічний ресурс, і це було дуже важливо. Але зараз, я вважаю, що ми закриваємо весь комплекс якби нашого потенціалу, і ми несемо дуже велику таку цінність, власне, яка співпадає з нашою місією – це створення енергетичної свободи. Нам свобода, особливо зараз, для кожного українця багато що означає. І енергетична незалежність, і енергетична свобода – це дуже важливо для всіх нас. Олексій, а взагалі що спонукало до створення дорадчої ради? Можливо, якийсь досвід ваших колег або матеріали, з якими ви були ознайомлені? Що було першопричиною, яким чином ви вирішили, що саме дорадча рада вам потрібна? Історія створення дорадчої ради, вона гармонійно вписується взагалі, мабуть, в розвиток компанії і в розвиток, мій особистий розвиток як управлінця компанії. Я в 2019 році пішов, точніше закінчив вже курс в Києво-Могилянській бізнес-школі. Ні, це 20-й рік був. Закінчив курс в Києво-Могилянській бізнес-школі. Там було приділено увагу саме системам корпоративного управління. Ну і, власне, я, як багато-багато інших підприємців українських і не тільки українських, наївно йшов на курс MBA з таким наївним запитом вийти з операційки. І оцей наївний запит вийти з операційки розкрив багато-багато деталей цього процесу, який, власне, навчання це показало, що це процес довготривалий, непростий, інколи небезпечний, і я до цього підійшов системно. І після
закінчення КМБШ я пішов навчатися додатково саме саме корпоративного управління в UCGA, Український інститут корпоративного управління. Класний курс з дуже потужними викладачами, і тоді картинка такої еволюції, організаційної еволюції компанії в мене склалася, і тоді зародилася ідея, що нам треба рухатися в сторону створення борду. Просто це, чи це буде дорадча рада, чи це буде наглядова рада, чи це буде якийсь формат міксований, я тоді ще не розумів. І от на початку війни оця ідея, вона готувалася. UCGA Family об'явила такий конкурс на створення дорадчих рад в компаніях своїх випускників. Ми подалися, наша компанія подалася на цей конкурс. І, ну, я не зміг пропустити таку можливість, попри те, що війна почалася. І от всередині 2022 року ми виграли цей конкурс, і UCGA Family допомогла нам сформувати от перший склад нашої дорадчої ради на умовах пробону. Тобто це була така більше історія про тренування і продовження навчання в UCGA і для мене, і для моїх колег, ну, тобто випускників UCGA. Але врешті-решт ми побачили, що ця мова працює, і цей пробоно-проект, він конвертувався в повноцінну дорадчу раду, яка зараз вже другий рік працює і суттєво впливає і допомагає нам в багатьох питаннях. І я зовсім не жалкую, що ми це започаткували попри війну, попри кризу, попри всі обставини зовнішні. Ось, а ви зараз згадали відійти від операційки, як одну з цілей, в тому числі, напевно, провадження Ради. А взагалі, які цілі були на початку? Ми сформували для себе перелік, в процесі консультування, в процесі обговорення з фахівцями з UCGA, ми сформували для себе задачі, свої очікування від дорадчої ради, що ми чекаємо. І вихід з операційки власників компанії, відхід від операційного управління, це було один з оцих очікувань, одна з задач, які ми намагалися вирішити. На другому питанні, яке нас цікавило, це питання спадщини і можливості забезпечити життя компанії, розвиток компанії, незалежно від того, чи взагалі приймають участь засновники компанії, акціонери компанії в безпосередньому управлінні. Було питання такої зміни бізнес-моделі, тому що наприкінці 2021 року ми прийняли нову стратегію. У нас було півроку приблизно стратегування, ми прийняли нову стратегію, вона передбачала суттєву зміну бізнес-моделі, і цей процес теж потребував підтримки експертної і експертизи, якої у нас всередині команди не було. Таким четвертим важливим пунктом можна зазначити, що це було питання експансії на міжнародні ринки. Ми достатньо давно працюємо в Європі ще з 2015 року, але, звісно, нам хотілося цей досвід розвивати. І враховуючи те, що експертизи такої не було, то ми шукали можливості залучити зовнішню експертизу, щоб цей процес почати більш активно просувати. Таким чином було сформовано. А чи була залучена рада при створення стратегії, чи рада була організована вже після цього? Рада вже після цього була організована, але ми зараз бачимо, що з урахуванням тих процесів, які ми запустили, основний важливий процес, який був запущений, це фактично створення інституту професійного менеджменту компанії, створення інституту SEO, і передача операційного управління професійним менеджерам від акціонера. Бо історично я управляв компанією саме її з заснування. То цей процес безумовно повинен супроводжуватися змінами чи коригуванням чи адаптацією стратегії, бо
коли суттєво міняється керівний склад компанії, неможливо просто взяти стратегію, яка написана десь на папері, і її успішно реалізовувати. Це так не працює. Ну, ми всі багато разів, я впевнений, і колеги з цим зіштовхувалися. Тобто стратегія, вона в головах насправді, вона народжується в процесі дискусії, в процесі спільної роботи над цією стратегією. Тому, незважаючи на те, що ми зараз рухаємося в рамках тієї прийнятої стратегії ще наприкінці 2021 року, ми розуміємо, що найближчим часом ми будемо заходити в новий цикл стратегування, який буде передбачати залучення вже нових фахівців, нового складу менеджменту і складу борду. Тобто ми будемо разом над цим працювати однозначно. Супер. Ну, так, да, стратегія – це в тому числі і зобов'язання, і, звісно, для того, щоб їх приймати на себе, потрібно бути залученим до цього процесу, це дійсно дуже абсолютно, важливо. Абсолютно. І в іншому варіанті воно не працює, я хочу… мій досвід показує, що будь-які рішення, які приймаються, особливо стратегічні рішення, вони бажано залучати до прийняття і розробки цих рішень якомога ширший. Ну, звісно, всю компанію неможливо до цього долучити, але якомога ширший формат, він забезпечує найкраще виконання. Олексій, зараз дійсно Україна, де у кожного з нас досить складний трагічний момент, да, після вторгнення Росії. Багато компаній і багато власників компаній, вони прийняли рішення розформувати борди. І навіть якщо були взяті CEO професійні з ринку, багато власників їх звільнили і почали керувати компаніями самостійно. З іншого боку, дійсно є тенденція до того, що багато власників зрозуміло, що їм потрібна додаткова експертиза для того, щоб виходити з тієї кризи за рахунок в тому числі і залучених знань, залученого досвіду від ради директорів, і такі ради зараз створюються, тобто дві протилежні тенденції. Чи не було у вас побоювань при створенні ради, що, можливо, зараз неправильний час, або, можливо, краще почекати, тому що рада – це нові люди, які будуть входити в цей бізнес, входити в розуміння вашого бізнесу, на це буде витрачатися додатковий час, а часу зараз дуже мало для того, щоб приймати рішення і реалізовувати їх? Ви знаєте, абсолютно природня реакція на будь-яку кризу від власників, особливо власників, мабуть, в Україні, це намагання, можна проілюструвати, як вихопити кермо у водія на шаленій швидкості, да, коли щось іде не так, тобто ти намагаєшся виправити це самостійно. Звісно, такі реакції і така реактивна поведінка і у нас, то ми такі ж самі люди, і так само бажання було зреагувати і саме таким чином. Але, мабуть, якась така націленість на все-таки перетворення і зміну, так, організаційну зміну компанії допомогла нам все-таки оцей перший, можна сказати, півроку утриматися від того, зрозуміти, що це не шкодить компанії, що ми зовсім не випускаємо. Тобто це не та історія, коли ти створюєш раду і повністю відходиш і перестаєш контролювати, що відбувається в компанії. Ти продовжуєш контролювати, але продовжуєш контролювати не операційними інструментами. Тобто ти не залучаєшся в операційну діяльність, але це не означає, що твій рівень контролю зменшується. Тобто, і це дійсно така, складний для нас був період, коли ми от на цій межі постійно були, чи продовжувати зусилля, продовжувати витрачати час на те, щоб організувати роботу дорадчої ради і підвищити самостійність менеджменту, дати більше менеджменту повноважень, і навпаки, інша сторона – це намагання, таке бажання, природнє бажання збільшити свій контроль. Я вважаю, що ми достойно пройшли цей тест,
і у нас є хороші перспективи. Сказати про інші компанії, да, я чув про багато компаній, і ну, ті пару кейсів, буквально, які я знаю, коли власники брали більший контроль над ситуацією, дуже складно оцінювати, чи це було вірно, невірно, тому що, ну, по-перше, ми не знаємо дійсну ситуацію в кому, наскільки компанія взагалі була до того, щоб відійти, ну, тобто, щоб власники відійшли від операційного керування. Це перше. По-друге, ми не можемо точно знати, наскільки ці борди чи ради, які були створені власникам в тих компаніях, вони дійсно виконували свою функцію. Бо я, наприклад, знаю приклади, коли борд створюється, але замість того, щоб намагатися більше дати повноважень незалежним директорам, власники вступають в такий контрвзаємодію, можна так сказати, і намагаються навпаки у тих директорів якомога більше цих прав, можливостей забрати. То виникає питання, навіщо ти тоді знаймаєш незалежного директора, щоб потім у нього забирати ці права і не дати можливість йому реалізувати свою експертизу? Тому це, я думаю, що дуже індивідуально. Я впевнений, що є дуже багато кейсів, коли треба було заходити в безпосереднє управління для того, щоб спасати компанію в критичний момент. А в деяких ситуаціях, можливо, це було невірне рішення, і треба було продовжувати працювати через раду і розвивати менеджмент, повноваження менеджменту і самостійність менеджменту. Ми йдемо саме цим шляхом. Ми намагаємося підвищувати суб'єктність менеджменту, ми намагаємося давати більше повноважень менеджменту, ми намагаємося давати більше повноважень дорадчій раді, і як наша ціль, це перетворення дорадчої ради в наглядову раду, врешті-решт. Скільки це років займе, ну, поки що важко сказати, але ну, всі розуміють, що ми рухаємося в тому напрямку. Ось ви співвласник компанії, да? Тобто ви її створили, засновник, але у вас є партнери-співвласники. Яким чином вони ставилися до цієї ідеї? Як вони відреагували на цю ідею створити раду? Ну, я співпрацюю історично, буквально там на другий рік заснування компанії до мене приєднався мій партнер, мій друг Юрій Шибелка. І ми, власне, з того моменту до сих пір разом, ми мажоритарні акціонери з рівними долями, частками в компанії. Дуже довгий час ми балансували на, ну, на наше партнерство. Воно будувалося, ну, тобто ми створили такий, можна сказати, ми зараз це називаємо kitchen board, кухонну раду, в якій був присутній ще один наш товариш, друг, і, власне, у нього була можливість нас, ну, тобто створювати таку медіаційний простір між нами, да, і це достатньо довго працювало, але компанія розвивалась, і в певний момент виклики стали, ну, більш потужними, і ми перейшли, ну, врешті-решт, коли почали перетворювати систему управління на систему, класичну систему корпоративного управління. Я би так сказав, що не зовсім була очевидна і зрозуміла мета створення такого органу. І це, в принципі, відчувалося і зі сторони, і до сих пір відчувається зі сторони менеджменту. Тобто, до сих пір менеджмент задає постійно собі і нам питання: навіщо нам борд? Яку цінність він створює для нас? Яку цінність він створює до компанії? Тобто, ідея така: ми тепер розуміємо, яку цінність борд створює для акціонерів, а яку ж цінність він створює для нас, як для менеджменту. Нам то що тільки додаткові запитання, тільки додаткові якісь звіти і підзвітність. Ну і ми, от навколо оці створення цінності, ми постійно працюємо, бо без розуміння і залучення всіх учасників цього процесу в систему корпоративного управління, ну, вона достатньо погано працює, як на мене, вона дійсно може заважати. Так от, історично склалося так, що перші наші кроки були. Ну, я, звісно, був натхнений цією ідеєю, бо я пройшов навчання, в мене горіли очі, і я, як євангеліст, цю ідею приніс і почав активно просувати.
Від Юрія було більше, ну, така, окей, якщо ти вважаєш, що це нам буде корисно, я не бачу ризиків і я не бачу ну, чогось, що може нашкодити компанії. Будь ласка, впроваджуй, давай спробуємо. І от ми пішли саме з таким настроєм, пішли в цей експеримент, але зараз я скажу, що у нас немає, от на рівні акціонерів, у нас немає жодних сумнівів щодо доцільності такого інструменту. І це дуже класно, насправді я вважаю, що це ну, одне з, ну, з моїх досягнень, не то, що там досягнень, а я вважаю, що це, мабуть, досягнення наше спільне, що ми все-таки змогли зрозуміти і побачити цю цінність, і тепер ми точно активно разом в цьому процесі. Це дуже круто. Супер. Супер. Олексій, ви згадали певне непорозуміння з колективом, з командою, і запитання, навіщо потрібна рада. Дійсно, ви знаєте, я в своїй практиці дуже часто зустрічаю такі моменти, коли рада для того, щоб максимально замотивувати команду бути в процесі, виконувати якісь там завдання, або там це може бути пов'язано з тактичними завданнями або стратегічними, залучається до прийняття рішень команда, і фактично команда вважає це рішення своїм. І це правильно, і це дуже добре для того, щоб це рішення було реалізовано. Але команда, коли вони запитують стосовно борду, вони кажуть, це ж наше було рішення, ми його впровадили, все нормально, а що зробив борд? І дійсно, да, такі питання бувають. І більш того, ну, досить складно ізольовано оцінити вплив борду на рішення або на розвиток компанії. Ну, але постійна комунікація, в тому числі з командою, 100% вони приведуть до повного порозуміння і розуміння користі, яку приносить борд. А можна, от я не можу утриматися і не додати таку цікаву. От у нас буквально позавчора була зустріч з нашим виконуючим обов'язки CEO, тобто той, керівником команди управлінців наших з Олександром Кліпаловим. Ми з акціонерами зустрічалися, і черговий раз ми підняли питання, що нам треба більше разом працювати над питаннями розуміння цінності і розуміння механізму роботи взагалі системи корпоративного управління, щоб всі були залучені, всі були on the one page, тобто всі розуміли однаково, що відбувається. І пролунала така теза, і мені вона дуже сподобалася, що не можна оцінювати роль борду, ну, в нашому, принаймні в нашому випадку, суто в якихось матеріальних ну, в цифрах. Ну, тобто не можна сказати, що от без борду ми б заробили X, а з бордом ми заробили X2. І ми вивели таку, і, здається, погодилися, що роль борду не вимірюється цифрами, а вимірюється екзистенційно для компанії. Ну, тобто в певний момент борд може зіграти, а в нашому випадку я вважаю, що він точно зіграв важливу роль, взагалі в самому факті існування компанії, в тому вигляді, в якому вона є. Тобто в певних моментах борд допомагає прийняти чи приймає такі рішення, які визначають долю компанії. Не визначають показники річного звіту, а визначають долю компанії. І це зовсім інший рівень, звісно, мислення, і це важливо розуміти, щоб менеджмент розумів, що не всі рішення в компанії приймаються в рамках річного звіту. В певний момент треба власникам, наприклад, акціонерам, треба приймати рішення, які виходять за рамки річного звіту, а інколи виходять взагалі за рамки їх життя. Наприклад, такі питання, як наслідництво. Ну, це ж точно не питання річного звіту, це питання життя. І якщо ці питання не закриті, якщо вони не врегульовані, то це ставить під сумнів взагалі існування компанії. І тому от цей підхід оцінки борду, от коли мене питають, вже декілька разів питали, ну, наскільки більше ти заробив з бордом? Ну, я не знаю, я навіть так не оцінюю, чесно кажучи. Хоча, звісно, ну, звісно, можна було би оцінити, і ми проводимо внутрішню оцінку борду роботи, але там не є питання матеріальної оцінки. Тобто
Я вважаю, що матеріальний результат в подальшому він буде наслідком правильної системи корпоративного управління, і це як похідна вже від оцей розбудови системи корпоративного управління. Ну і тим більше для цього потрібен час. Навіть в перший рік роботи борда вірогідно, що багато було роботи пов'язано з систематизацією, з стратегією, і це відразу не принесе грошей. Це Абсолютно. Це буде витрати, дуже це важливо для інвестиції. майбутнього, але да. І ізольовано дійсно дуже складно оцінити вплив на фінансові показники, які вплив борду на фінансові показники, тому що навіть ідеальне рішення борду, воно може бути топ-менеджментом впроваджено не зовсім ідеально, і фактично це не призведе до зростання показників. Або навпаки, може бути неправильне рішення борду, але через те, що топ-менеджмент знайшов можливість неправильне рішення реалізувати таким чином, щоб компанія отримала користь від цього, це теж і відокремити вплив топ-менеджмента від роботи борду, це дійсно задача зірочка, дуже складно. Ви зверталися до UCJ для створення ради. Ну, звісно, UCJ, як і на ПАКУ, це ПАКУ, це інша школа. Є в Україні дві школи, UCJ та ПАКУ. У них трохи різні підходи, але кожна із них, вона дійсно дає дуже багато і знань, і навичок, і практичних речей, які дуже потрібні корпоративним директорам. І, напевно, UCJ, крім того, що допомогли знайти правильних людей і правильних членів борду, сформулювати умови їх роботи. Напевно, що вони провели цей процес з самого початку, від композиції, можливо, від визначення більш детального стратегії і під що, власне, беруться ці члени борду. Розкажіть, будь ласка, цей процес і наскільки допомога UCJ була велика при цьому. Ну так, ви правильно абсолютно все зробили. Ну, ні в кого з нас в компанії досвіду не було такого, саме досвіду практичного. І, на жаль, от навчання, яким би воно глибоким не було, все одно практичний досвід, він, ну, це, не знаю, якийсь значний відсоток успіху. І я в певний момент свого життя і бізнес-кар'єри зрозумів, що намагатися якби витягнути все на своїх знаннях, це неможливо. Треба звертатися до фахівців, які мали безпосередній практичний досвід і убережуть від втрат часу, грошей і взагалі, можливо, якихось катастрофічних наслідків. Тому так, я просто ухопився за цю можливість оцього пробоно-проекту, який запропонував UCGA. І, власне, в цьому проєкті ми пройшли всі етапи. Ми пройшли етап співбесід спочатку з нами, як з акціонерами, з власниками. Тобто нам допомогли сформувати саме бачення, для чого, оце, відповісти на питання, для чого. Ми це сформували як таку пояснювальну записку, для того, щоб наші майбутні члени борду розуміли, куди вони йдуть, на що вони підписуються і де, над якими задачами вони в подальшому можуть працювати. Далі був процес такого, ну, можна сказати, кадрового підбору кадрів серед випускників UCGA, які готові були працювати пробоно в компаніях. І так, через співбесіди, через спільні комунікації ми, власне, сформували отакий, ну, перший склад наш, перший склад. Він потім дещо змінився, тому що у нас, наприклад, був кейс, коли один з учасників першого складу відмовився, вийшов зі складу борду, тому що у нього виник конфлікт інтересів. Тобто його внутрішній комплаєнс його компанії не підтвердив можливість участі подібної в нашому борді, бо у нас дуже схожі були ринки і міг бути пересіч. Один з кандидатів, ну, не зайшов навіть в цей в наш склад, хоча ми дуже хотіли, щоб він був у нас, був дуже релевантний досвід і експертиза. І це дуже прикольно і класно, коли ти розумієш не просто слова конфлікт інтересів, а коли ти починаєш розуміти, як цей конфлікт інтересів працює, впливає, ну, в системі корпоративного управління, як з цим працювати і на що це
які наслідки можуть бути від наявного конфлікту інтересів чи скритого конфлікту інтересів. От цей весь досвід ми пройшли от перший з UCGA з фахівцями. Ну, а далі ми вже почали рух самостійно. І вже, ну, більш-менш, коли зорієнтувався, ти розумієш, що тобі далі треба робити. Насправді дуже цікава композиція. От зараз я відкрив композицію вашого, склад вашої ради, і я, коли дивлюсь на членів вашого advisory борда, я розумію ідею і задум самої композиції. Ну, наприклад, є фахівець з корпоративного управління, в тому числі він фахівець і в стратегічному менеджменті та корпоративній етиці. Є фахівець у галузі фінансів та інвестицій, є експерт з маркетингу та комунікації, є спеціаліст з міжнародного бізнесу та розвитку, є ви, як співвласник, і є експерт з управління персоналом та організаційного розвитку. Фактично, дійсно, композиція борда підібрана дуже повно, і я не часто бачу борди, в яких склад борду дійсно настільки повно підібрано. Ну так, да, вона відповідає нашому задуму, вона відповідає нашому запиту. І, до речі, зверніть увагу, що, наприклад, у нас в борді акціонери представлені двома голосами. Це мій голос, ну, я особисто представляю, і голос мого партнера представлений його представником, ну, його донькою, і це теж демонстрація того, що ми розвиваємо оцей механізм наступництва, і це дуже класно працює. Тобто, я не знаю, як без борду можна ввести в курс справи наступника, власника, наприклад, компанії. Ну, в мене інших варіантів нема. Крім того, що людина тоді повинна в сімейному бізнесі працювати, ти, не знаю, з малечку там десь і розуміти, що відбувається. Принаймні, якщо ми хочемо, звісно, щоб цей перехід, щоб ця транзакція пройшла ефективно. Тому, так, да, у нас цікава композиція, класна. Цікава композиція і дуже повна. Це дуже гарний приклад того, яким чином потрібно створювати композицію борда. Ну так, і ми, до речі, у нас річні контракти з бордмемберами, і, ну, ми не виключаємо, що при зміні наших якихось стратегічних пріоритетів ми будемо доповнювати чи змінювати цю композицію. Ну, тобто, всі це прекрасно розуміють, і дуже важливо, що корпоративні директори, ну, як на мою думку, я повністю задоволений, тому що всі пройшли це навчання, і всі уловили не тільки технологію, а ще і ідеологію цього процесу. А ідеологія, на мою думку, це здатність дивитися на свої особисті інтереси через інтереси компанії. Тобто це сказати про це легко, а коли справа йде до справи, то всі починають в першу чергу дивитися на свої інтереси. І дуже важливо мати такий склад борду, який може дивитися на свої власні інтереси через інтереси компанії. І це, мені здається, ну, класна історія. У нас вона працює. Супер. Олексій, у вас advisory board, тобто повноваження advisory board, вони обмежені дорадами, порадами, які ви, advisory board надає власникам та топ-менеджменту. Чи advisory board, які ваші компанії, він може приймати якісь рішення, чи все обмежується порадами? У нас, ми з самого початку домовилися, що ми будемо мімікрувати, знаєте, коли ти хочеш чимось стати, чи щось, ну, чимось стати, да, то можна піти по шляху, давайте спробуємо себе поводити як те, чим ти хочеш стати. От ми з самого початку нашого існування домовилися, що ми будемо намагатися імітувати роботу повноцінної не дорадчої ради, а наглядової ради, коли незалежні директори мають таку ж вагу голосів і мають і можуть приймати рішення, яке обов'язково для виконання. Тому, власне, у нас в нашому борді композиції всі голоси голосуючі, і ми домовилися, що
рішення є обов'язковими для виконання. Ми залишили для себе, мабуть, таку можливість, як ми сказали так, що акціонери мають право блокуючого голосу. Ну, тобто, якщо хтось з акціонерів проти якогось рішення, то він може його заблокувати. Може бути Але, право вето. Да, право вето. Але по замовченню ми підкоряємося, в тому числі акціонери кажуть так, що ми готові приймати рішення, які ми разом приймаємо, як обов'язкове до виконання. Поки що, за весь цей час роботи, у нас жодного разу право вето не було застосовано. Тобто ми, нам вдається от в цій дискусії приймати інколи дуже непрості рішення, реально дуже непрості. Як приклад можу привести, наприклад, важливого такого рішення – це суттєве коригування стратегії експансії на європейський ринок. Менеджмент бачив це по-своєму, ну і я був частиною менеджменту на той момент, але борд мав інше бачення, да? І ми під, власне, ну, в рамках наших домовленостей ми саме приймали рішення борду як обов'язкове до виконання. І це, бачите, такий, в тому числі, оголяє конфлікт інтересів, коли власник займає позицію CEO. Це додатковий конфлікт інтересів, який треба, ну, і можна вирішувати в рамках роботи в борді. Да, і напевно, це не дуже просто мати трьох капелюха, власник, абсолютно, член борду, топ-менеджер. Яким чином вам вдається їх змінювати і міняти ці ролі? Ви знаєте, не вдається. Це ілюзія. Тобто, коли ти думаєш, що тобі вдається, я абсолютно вважаю, що це абсолютно ілюзія. Я не знаю, той, хто може мені сказати, я можу отак от міняти капелюха, і в мене це виходить. Ну, десь я, ну, скажу, ну окей, наївні сподівання. Ну, це неможливо, тому що наша психіка, наша свідомість, вона працює незалежно від нашого бажання. І оці постійні конфлікти інтересів, рано чи пізно цей конфлікт інтересів починає грати, і ти розумієш, що от воно не працює так. Тому, власне, одне з рішень, які ми в тому числі на борді прийняли, це пришвидшення процесу передачі справ професійному менеджменту і фактично зняття з мене оцього додаткового капелюху, бо з цими змішаними ролями моя ефективність вона точно зменшувалася і збільшувала напруження, неконструктивне напруження, тому що ти коли дієш як акціонер, це інколи і часто не зовсім те ж саме, як коли ти дієш як менеджмент. І я би всім радив відмовитися від ідеї і ілюзії, що це можна совміщати. Рано чи пізно це почне негативно впливати на компанію, якщо вже не почало. Ну, тобто залишити тільки два капелюха: власник, ну, або співвласник і член борду. Так, отут цікава історія, що поки що наш борд, ну, поки принаймні ми його не довели до стану супервайзері борд повноцінного наглядової ради, він включає в себе нас як акціонерів. Це створює додаткові нюанси в роботі борду. Створює, бо ми все-таки не є незалежними директорами. Ми що не, ну, максимально залежні, можна так сказати, директори, але для нас цей формат дуже важливий зараз, особливо коли ми от розбудовуємо цю модель. Цей формат дуже важливий, тому що він виконує таку додаткову допоміжну функцію, як функцію медіації, в тому числі медіації серед акціонерів. Тому поки що от це суміщення ролей акціонера і бордмембера, воно, на мою думку, працює ефективно. В подальшому, скоріш за все, це теж стане питання, що треба буде розмежувати ці ролі. Окей. Звісно, що створення ради впливає на внутрішні процеси, в тому числі в компанії. Да? Рада дає рекомендації або ставить завдання,
Це на стратегічному рівні, але все ж таки це завдання перед топ-менеджментом, і топ-менеджмент має це враховувати, їх виконувати і так далі. Тобто, це створює, крім додаткових процесів, це створює і змінює, можливо, корпоративну культуру в компанії. Ви мали би трохи розказати про те, яким чином корпоративна культура вашої компанії відреагувала на створення ради? Ну, скажімо так, активного супротиву не було, бо ми багато про це говорили, що навіщо це, як це буде працювати, що акціонерам це точно потрібно, що менеджмент отримає свої додаткові плюшки в вигляді можливості такої консультативної підтримки з фахівцями дуже високого рівня. Ну, тобто це не є основною функцією дорадчої ради, але тим не менш, менеджмент теж отримає від цього свою якусь таку операційну, можна сказати, частку. Тому активного супроводу, і взагалі у нас достатньо така, ну, високий рівень довіри в команді, і який не передбачає якогось активного супротиву змінам. Але, я ж кажу, що до сих пір у нас висить підвішене питання, а навіщо нам це треба, крім того, що ми готуємо додаткові звіти, що нам треба займатися підготовкою executive summary по проектам, що у нас з'явилася додаткова робота. Ну, тобто, оце перемикання від мислення річними звітами чи квартальними звітами на мислення взагалі розбудови компанії і зміни організаційної, це такий еволюційний процес. Він не відбувається відразу. Бо якщо людина вже готова мислити більш широкими категоріями, то частіше за все, ну, і чи питань не виникає, чи він вже є частиною якогось борду в іншій компанії. Це дуже важливо, до речі, коли топ-менеджмент приймає участь в бордах інших компаній, тому він цю культуру може і в своїй компанії розвивати. Я так скажу ще раз. З активного супротиву не було, але дискусія про те, навіщо нам це треба, вона до сих пір існує, і ми з цим працюємо. Окей. Ну і з іншого боку, напевно, це теж трохи в тонусі тримає борт, тому що борт має Очевидно, показувати, очевидно. що дійсно є користь від його роботи, в тому числі на рівні топ-менеджменту. Так, абсолютно. Олексій, а в якому режимі борд працює? Це зустрічі, засідання борду один раз на квартал, або один раз на місяць, або один раз на тиждень, тому що є і такі борди. Ну, це цікаво, раз на тиждень я взагалі собі не уявляю. У нас так вийшло, що з урахуванням того, що зараз динаміка ринкова просто, ну, шалена якась, неймовірна, і зміни ринкові відбуваються буквально від місяця до місяця, можуть все мінятися в напрямки, якісь карколомні зміни чи в законодавстві, чи в ситуації в енергетиці і так далі. Ми, ну, в середньому режим раз на місяць зараз. Тобто ми собі спланували раз на 3 тижні, навіть у нас була така, але практика показала, що раз на місяць двохгодинне засідання з попередньою підготовкою матеріалів для прийняття рішень по тим чи іншим питанням, цього достатньо на сьогоднішній момент. Взагалі, я думаю, що, ну, при більш таких, можна сказати, спокійних обставинах раз на квартал це, ну, такий активний, залучений борд, ну, точніше, залучений такий формат з достатнім рівнем залучення раз на квартал. Треба розуміти тільки, що крім засідань є ще живе спілкування в процесі підготовки матеріалів, підготовки питань на розгляд, в просто дискусії, які у нас відбуваються в живому режимі. Тобто борд, насправді, бордмембери набагато більше часу витрачають, ніж 2 години на місяць. І за що я дуже вдячний бордмемберам, бо це реально велика, ну, така потужна залученість, яка, ну, мабуть, не передбачається контрактом. Тобто це важливо. Ну, так, да. І, напевно, саме така активна роль борда, вона і допомогла перемогти в номінації впровадження інноваційних інструментів корпоративного управління. Розкажіть, будь ласка, Так, про да, це цей така конкурс. відзнака у нас була.
Ну, я би назвав, знаєте, якщо переназвати цю номінацію, це номінація отважних і безбашених. Тому що ми, ну, залізли в процес, в якому ми нічого не розуміли, і фактично почали в своїй компанії робити щось таке, що нам було зовсім непритаманне. Тобто ми, в принципі, виросли з дуже маленької компанії, зараз ми точно попадаємо під категорію великого бізнесу. У нас 150 людей працює в Україні, і, ну, об'єми нашої реалізації, вплив на ринок, такий імпакт на ринок дуже великий, на тим, чим ми займаємося. У нас достатньо вагома частка ринку, ми займаємо по таким оцінкам приблизно 25%. Тому, але це не було б нам притаманно. Ми не знали, що це, ми не знали, як це буде працювати. Тому я би сказав, що от інновації більше. В даному випадку те, що ми застосували інструменти корпоративного управління для компанії нашого рівня. Ну, тобто, і це такий, я вважаю, великий був велика організаційна зміна для нас. Тобто, вивела компанію на інший рівень мислення. Я коли кажу компанію, то це і власників компанії, і менеджмент компанії, і взагалі, ну, якось, ну, можливо, воно далі навіть на рівень виконавців теж транслюється, що ми по-іншому стали дивитися на себе як на організацію. Супер. А чи вже ви пробували впроваджувати штучний інтелект на рівні борду або на рівні операційному? Я впевнений, що так. Я не можу точно сказати, але я впевнений, що так, бо інколи, коли ми готуємо матеріали для борду, ми останнім часом підшучуємо, ми таким чином, що сподіваємося, що штучний інтелект, але той, хто готував, розуміє, про що мова. Окей. Олексій, які ваші подальші плани по розвитку компанії, по розвитку, до речі, ради? От ви сказали, трансформація в наглядову раду. А в якому горизонті ви це бачите і що для цього потрібно зробити? Ну, давайте так. У нас такі етапність. В першу чергу нам треба зараз закінчити процес і от перехід на повноцінну модель управління компанією професійним менеджментом. Тобто це залучення нового лідера, нового CEO компанії. Це його адаптація, це реалізація спільного цього проекту стратегування, спільного стратегування, який дасть, вже відкриє нові горизонти, нові перспективи. В рамках оцих нових горизонтів, нових перспектив, які ми побачимо, тоді ми будемо бачити, як ми можемо, чи як нам треба модифікувати композицію борду. Тобто, які нові задачі вже будуть стояти перед бордом, які будуть, ну, створені в процесі цього стратегування. І тоді буде зрозуміло, ну, більш конкретно вже можна це перетворювати в плани. Зараз ми бачимо так, що в першу чергу створення інституту SEO, тобто чітка здатність компанії, впевнена здатність компанії бути керованою професійним менеджментом, а не акціонерами і власниками компанії. Це важлива така організаційна зміна. Це перше. На цьому шляху нас, от ми зараз цей процес проходимо, це, ну, більшої формалізації, тобто створення всіх необхідних документів, правил, процедур, які без яких неможлива коректна робота цієї системи. Тобто це і внутрішні домовленості між акціонерами створення. У нас є цей документ, але ми зараз над ним більш глибоко працюємо. Це shareholders agreement, обов'язковий документ, без якого, ну, далі рухатися практично неможливо. Це положення про створення борду, це положення про створення менеджменту, точніше у нас це правління називається. І ці документи, ці конструкції повинні між собою мати такий гармонійний зв'язок і рухати компанію в одному напрямку. Це дуже важливо. От, власне, оця формалізація і створення інституту професійного менеджменту в компанії, я вважаю, це найближча наша така спільна задача. Далі вже, я впевнений, ми зможемо говорити про збільшення повноважень борду спокійніше, тобто для всіх акціонерів буде
спокійніше передавати більше важелів управління незалежним директорам, тоді, коли вся ця конструкція буде виглядати як цілісний такий механізм. Ну, от якщо приблизно, ну, це точно не місяці, це точно роки роботи. На жаль, оці всі процеси, які чим вище до рівня стратегії власників процеси, тим вони стають повільнішими. Тобто вони те, що здається на рівні менеджменту можна було за тиждень зробити чи за місяць там впровадити якийсь проект, запустити, то на рівні вже власників такі проекти запускаються півроку, рік, півтора року, два року. Ну, тобто воно все сповільнюється, але це абсолютно нормально, я вважаю. Окей. Олексій, ви фактично виконуючи роль CEO, знаходитесь між бордом і колективом, і топ-менеджментом. Ну і в тому числі ви і власник, і член борду. Яким чином вам вдається транслювати в обидві боки сигнали від борду до компанії, від компанії до борду? Ну, до речі, це дуже важливе питання для будь-якого CEO, бо CEO при створенні борду в компанії, ну, я би сказав так, що чи не на перше місце виходить комунікаційна функція у CEO. Чи не на перше місце, бо коли CEO працює напряму з власниками, власник каже, що ми заробили, які у нас показники, яка динаміка розвитку. Тобто все-таки власник більше, ну, як на мою думку, він наближається до рівня операційного управління, і він мислить руками, там, ну, чи декількома руками, але все одно фінансовими результатами, цифрами і так далі. Коли створюється борд, створюється фактично такий проміжний, точніше так, борд, як можна так сказати, витісняє власників на інший рівень питань. І це означає, що от розрив між власниками і менеджментом, він стає більший. Тому CEO через борд повинен транслювати і інформацію, і плани, і ідеї, і робити це в двосторонньому, в дві сторони. Оця комунікаційна функція CEO при створенні борду, вона, я ж кажу, виходить чи не на перший план. І до цього треба бути готовим. Ну, це як порада CEO, хто залучений в це питання. Я, на щастя, для мене це була надскладна задача, я вам чесно скажу. Тому що у нас намішані функції. Я ще один кофілюк, в мене це дружні стосунки з моїм партнером. Давні дружні стосунки. Ми знаємо багато десятків років один одного і дружимо. І це ще один капелюх. І тому для мене оця комунікаційна функція, вона для мене була дуже складною, і для мого партнера була дуже складною. Тому я зараз щасливий, що вже цей функціонал перейшов зараз виконуючи обов'язки CEO, і це класно працює. Ми бачимо покращення комунікацій, тобто явно комунікації налагоджуються і стають більш ефективними і конструктивними, ніж зі мною. Але так, ну, мабуть, так, я би okay. Багато Супер. Емоційно, але те, як є. Ну, а так, на чистоту, якщо повернутися в момент створення борду, ви б його створили ще раз, чи ні? Безумовно, безумовно. І я вважаю, що ми повинні були почати раніше це робити. Тобто ми повинні були започатковувати тестові формати, тренувальні тестові формати, ми б повинні були започаткувати раніше. Я вам так скажу, знаходилися достатньо довго в теплій ванні, як на мене, дуже удачної, такої вдалої конструкції, коли у нас дуже високий рівень довіри, дуже класні відносини, і ще у нас ми заклали в цей конструкт додаткового партнера, який виконував медіаційну функцію. І ми в теплій ванні ми знаходилися, і нам здавалося, що це
все працює. Але коли перед компанією ви постали нові виклики, нові амбіції, нові задачі, то ну, в такому конструкті я зараз розумію, що це не точно не могло відбуватися постійно, і нам треба було раніше, більш виважено, раніше впроваджувати такий більш широкий формат управління компанії. Більш широкий. Ну, тобто Тому можна так. сказати, що ви ще раз зробили би, створили б борт, не Точно. відмовилися б від цієї ідеї. Ну і напевно ви Точно. б рекомендували іншим власникам бізнесів теж звернути увагу на цей інструмент. Але ну, звісно, це буде певним чином вимагати готовності і власників бізнесів створювати раду для того, щоб вона була ефективною. Абсолютно. Які Ну, я б не поради всі, от стосовно знаєте, не всім би я рекомендував це робити. Не всім. Як на мене, треба до цього бути готовим. Ну, тобто до такого інструменту треба бути готовим. Треба розуміти, навіщо воно тобі, як це буде працювати, і треба розуміти, чим ти мусиш і змушений будеш пожертвувати своїм его, своїми десь повноваженнями, ну, розуміти і приймати іншу думку. Це для багатьох дуже складна, для всіх людей це складна задача. Але до цього процесу не можна наскоком. Тобто, якщо хтось каже, ось ми вам там зараз за пару місяців, за квартальчик борт зліпимо, ну це неважливо, ну неможливо. Створення подібної системи управління в компанії повинно передумувати робота власників над тим, що вони повинні зрозуміти, навіщо їм це треба, і як це буде працювати. Супер. Ну і напевно, в вашому досвіді роботи з радою є і абсолютно такі безпроблемні питання, безпроблемні рішення, які приймалися. Ну і напевно є рішення і питання, які фактично були пов'язані з набуттям додаткового досвіду, да? Досвіду, які був би дуже важливим для, в тому числі, інших власників бізнесів. Ви могли би поділитися таким досвідом, сфокусувати увагу інших власників на те, що потрібно робити і що не потрібно робити при створенні ради? Угу. Ну, я би так сказав, що створення борду – це як сальто. Я не знаю, ну, впевнений, що багато з нас, принаймні в дитинстві, намагалися і пробували робити сальто. А це такий трюк, який не передбачає зупинки на половині. Тобто ти не можеш вирішити спочатку, що ти робиш сальто, а потім на половині передумати, бо ти впадеш на голову і щось собі точно там чи свернеш, і добре, що якщо це буде не шия. То як я би так сказав, що створення такого органу управління – це не просто створення органу управління, це організаційна зміна, яка змінить вашу компанію і змінить вашу роль в компанії, скоріш за все. І до цього треба бути готовим. Тому треба бути абсолютно впевненим, що ти хочеш йти в такий проект, бо він довгостроковий, там багато роботи, там багато якихось нетипових рішень треба буде приймати в залежності, звісно, від композиції, стану компанії, стану відносин серед акціонерів і так далі, і так далі. Тому рішення повинно, якщо воно вже приймається, треба бути готовим іти до кінця і розвивати цю систему і не повертатися назад. Бо другий раз буде, я не знаю, другий раз, якщо не вдало, то другий раз буде дуже важко зайти в цю історію. Це по моїм зараз, ну, відчуттям, те, що я сказав. Я би сказав так, що при створенні подібних систем управління вам треба обов'язково заручитися широким таким комітментом від всіх учасників. А всі учасники – це обов'язково менеджмент повинен розуміти, що його очікує і що буде відбуватися. Всі акціонери повинні розуміти, що їх очікує, що буде відбуватися, яку цінність це принесе компанії і їм.
Оцей комітмент між всіма учасниками, можливо, є зовнішні якісь партнери, які теж можуть на це впливати у компанії. Тобто всі повинні розуміти, навіщо це треба, і це треба завчасно пропрацьовувати. Без такого спільного комітменту, мабуть, не варто йти в такий проєкт. А от наскільки важливо, наприклад, пройти навчання власникам бізнесів, UCJ або ПАКУ перед тим, як створювати раду? Як на мене, обов'язково. Я взагалі, є в мене така думка, ініціатива в правила нашої роботи, нашої ради, ввести обов'язково навчання системі корпоративного управління для того, щоб ти міг зайняти, і мати голос в раді. Незалежно від того, чи ти маєш голос як акціонер, чи ти маєш голос як незалежний директор. Я би це зробив обов'язковим. Тобто, якщо ти не можеш як акціонер, не розумієш цієї динаміки, то постав представника свого, який пройшов цей курс навчання і буде в цій системі працювати як частина цього механізму. Мені здається, це важливо. Мені важко зараз про це говорити, тому що наша конструкція, вона така різна, якби, і з різним досвідом, з різним баченням. Але от, мабуть, якщо б я створював спочатку, то я би щось таке зробив, щоб ми разом зі всіма акціонерами і навіть когось з менеджменту, я би завчасно щоб всі завчасно пройшли цей курс і були якби на одній хвилі, розуміли, що відбувається. 100%. Олексію, дуже велике дякую за дуже змістовну і дуже цікаву розмову. Я впевнений, що нашим глядачам це буде корисно, і дуже багато ваших порад вони зможуть використати в своїх бізнесах. І я дуже сподіваюся, що наша розмова, вона буде стимулювати власників бізнесів замислюватись над питанням створення бордів і впровадження в свої бізнеси. Але, звісно, з певною підготовкою свого власника до цього процесу. Олексію, дякую превелике. Да, Сергій, Успіхів вам вам теж і вашій дякую за компанії. Цікаве питання, дуже цікаво було. Я, знаєте, відповідаючи на якісь питання, сам собі рефлексуєш якісь моменти важливі. Супер, мені дуже приємно. Олексій, дякую.